Допомагати родинам загиблих військових вирішили народні обранці. В першому читанні вони підтримали закон, яким обіцяють підвищити розмір мінімальної пенсії по втраті годувальника – з 1 до 2 прожиткових мінімумів. В цьому ж проєкті йдеться про те, що особи, яким такі пенсії вже призначені, матимуть право на їхній перерахунок. На щастя, вінницьким міліціонерам, які щойно повернулися зі сходу країни, новий закон не згодиться. Вони охороняли блокпости під Слов'янськом, дивом залишилися живі, потрапивши на одному з них під обстріл сепаратистів. Дома на героїв чекали рідні і чоловічі рукотискання начальників. Подробиці в матеріалі Лариси Бондар. Додому з гарячих точок без страт, живі та здорові 10 вінницьких міліціонерів повернулися зі сходу країни, де протягом місяця охороняли блокпости. Кажуть, найгарячішим видалося 24 травня. В цей день вінницькі правоохоронці заступили на чергування під Слов'янськом. Пост 3А, найближчий до міста, оточили та жорстко обстріляли сепаратисти. Коли почався обстріл, ми спрятались за бетонні бліндажі, що нас і спасло. Не було бетонних бліндажей, мабуть, було б трупів набагато більше. 99-та «Лада» – мовчазний свідок стрілянини. Вся в дірках, наче решето, але нападникам не дісталась. Вибиралися, як могли, приїхали за нами допомога. Добре, що приїхала допомога. Приїхала допомога, і як би ми виїхали на автомобілі, їхали. На бронірованому. На одному бронірованому ми забрали свою 99-ту. Окрім Слов'янська, вінницькі правоохоронці патрулювали в'їзди і до інших міст Донецької та Луганської областей. Перевіряли документи у водіїв, що проїжджали повз пункти оборони. Луганська, Донецька область, у них проблеми з правим сектором. І значить, пішла інформація, що приїхав правий сектор, переодетий в гаїшників. Тобто на нас устроили таку маленьку охоту, прийшлося бігати полями, лісами. І нас екстрено через 5 днів з області вбрали. Міліціонери кажуть, сил додавало відчуття, що дома чекають рідні. А ще місцеві жителі, які всіляко підтримували захисників. Місцеві жителі дуже сильно допомагали, дякую їм реально. Продукти питання, сигарети, вода. 32 градуса жара, в основному давали воду. Все отлично, тобто проблем нету. Від керівництва УМВС інспектори отримали грошові подяки за гідність та мужність, які не втратили у відповідальний момент. Виконали свій обов'язок нормально, честь не скулили, не підляли, не просилися. Тому я рахую, що все-таки в кожного мужика в житті випадає такі моменти, де треба подивитися, чи він дійсно мужик, і на що здатний, і що від нього можна очікувати. Тому ще раз спасіба. Тепер на героїв чекає пару днів заслуженого відпочинку. Після нього знову заступлять на чергування. Але цього разу вже на дорогах Вінниччини. Лариса Бондар, телеканал «Віта».